Доброго дня, я вітаю всіх, хто дивиться нас зараз і в телеефірі, і в інтернет-мережі. І ми наголошуємо на тому, що CBN працює, і ми продовжуємо наш телемарафон, який називається «Непереможний вітер», зрозуміло чому. І займаємося наступним. Ми розповідаємо людям інформацію з першого джерела, запрошуємо до себе спікерів, які володіють достовірною інформацією. Така наша мета, аби ви, гортаючи стрічку новин, не натикалися на фейки, а отримували найоперативнішу інформацію, і аби вона була найперевіреніше. Наразі в студії маємо можливість розмовляти з черговою гостею. Це Ельза Володимирівна Лещенко. Доброго дня. Це директор департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної державної адміністрації. Одразу скажу, що навчання вже почалося. Знаю це тому, що сама маю дитину, і ми теж вже приступили до занять. Це дуже добре, тому що це, як мені здається, і дітям, і студентам, і навіть самим вчителям додає оптимізму і переконання і в тому, віри в перемогу. Що віри в перемогу і переконання в тому, що ми вже перемагаємо. Раз ми навіть змогли сьогодні вчити букву Т, значить у нас все буде добре. Завжди кажуть, що другий фронт – це другий фронт тил, а ми є тилом. Так, безпосередньо так, і зразу хочу сказати, що ми одна з тих областей, яка безпосередньо 14 числа, як ви сказали, почала, одна з 14 областей, яка почала саме навчання в форматі онлайн. Ну, ковід зробив все, щоб ми навчилися робити, безпосередньо і батьки, і вчителі, звісно, і учні, вони швидше це все зроблять. Але хочу сказати, що ми можемо говорити сьогодні не лише про 301 школу, а це всі школи Кіровоградської області, які 14 числа пішли в онлайн працювати безпосередньо, а це і 18 професійно-технічних навчальних закладів. А це і 18 закладів фахової передвищої освіти в онлайні. Два продовжують на канікулах. А це і 6 із 9 закладів вищої освіти працюють в онлайні. І ми переконані, що з кожним днем все більше і більше будуть у нас брати участь в цьому онлайні. Зразу хочу сказати, що 77 закладів позашкільної освіти. Здається, позашкілля – це тільки практичні речі, але в площині теоретичної теж можливо це робити. І це заклади позашкільної освіти обов'язково це роблять. І телефонують батьки, радуються, кажуть, добре, молодці, що ви таке робляєте, тому що дійсно всі діти вже, ми хочемо, ми намагаємось, мама, коли будуть уроки. Особливо це малюки. Ну, нам здається, що це правильно ми робимо. Дуже. Я з вашого дозволу хочу підтвердити ці слова. Дійсно, працює позашкілля, ми займаємося в ДЮЦе, і ми там маємо відвідування, де нас навчають і читати, і писати, і танцям. Так от навіть танці стали можливими онлайн. І ви знаєте, я дивлюся на обличчя цих викладачів, які підфарбовані, підтягнені, усміхнені, вони додають оптимізму дітям, тому що ті постійно чують балачки батьків. І оптимізму батькам. І батькам, безумовно, теж. І це реально відбувається навчання. Тобто це не провели там якось час, аби тільки включитись і виключитись для галочки. Це реальне навчання. Тому так, дійсно, це дозвольте сказати, я розумію, що обмаль часу, дозвольте сказати, з приводу статистики, хто навчається. Ми говоримо про 301 школу. Ну, на сьогоднішній день це приблизно 96 тисяч учнів з 1 по 11 клас. І тим не менше, не всі 100% у нас навчаються. Школи всі, але не всі. Але з кожним днем сьогодні середа. І саме сьогодні вже у нас 92%, які залучені до навчання. Тому що в понеділок у нас було лише 79%. Це говорить про те, що не всі знали, не вірили, деякі не вірили, що не буде навчання. І коли побачили, що воно відбувається, починають уже більше відсоток. Також хочу сказати, що ми залучаємо, і це сьогодні завдання класним керівникам, керівникам закладів освіти, в першу чергу, щоб ми залучили тих, хто до нас доєднався з інших областей. Дійсно, ми всі розуміємо, це знаємо, що наша область транзитна. Приїхали, поїхали. Тим не менше, на сьогоднішній день, якщо в понеділок було 590 дітей, які охоплені, вимушено переселені, то на сьогодні, на вчора це було 830 дітей, сьогодні вже 920 дітей, які, тобто, вони є. І вони зупинились у нас, і це дуже просто, всі вже батьки знають, яким чином це все зробити. Де ви знаходитесь, наприклад, Перезванівці, ви бачите, де ви знаходитесь сьогодні географічно, фізично, ви приходите в будь-яку школу, яка найближче, говорите, що мені як батькові, матері потрібно, написати заяву, і ви доєднаєтесь, і потім, коли вони вже приїдуть у мирний час до своєї школи, буде довідка про те, що вони були в такому-то класі, що вони обов'язково, це буде юридично зафіксовано обов'язково. І на цьому ми наголошували. Це для нас важливо. Які теми пройшли, ти чи інший предмет, інший клас. Ельза Володимирівна, наразі школи і так само університети виконують подвійне значення, як ви сказали правильно на початку нашої зустрічі. Це і напрямок, коли ми маємо захищати свою країну і навчати дітей. Наприклад, той же педуніверситет зараз займається багато чим, не хочу переховувати, багато про це говорили. Тобто викладачі зайняті, але є
люди, які пішли ще й в тероборону, вони фізично відсутні там наразі. Ну, ви маєте рацію. Так само вчителі. Я розумію, про що ви говорите. Приміщення шкіл зайняті зараз, ну, там, якимись іншими речами. Як це поєднується? Онлайн взагалі не проблема. Це вчитель знаходиться і сьогодні завдання, і в першу чергу інтелігентну рекомендацію, але це завдання, щоб вчителі були безпосередньо вдома. Вони не приходять фізично в школу, вони свого будинку, свої квартири дають знання, уміння, навички безпосередньо в режимі онлайн учням, які знаходяться вдома. Ви ж бачите, що на сьогоднішній день у нас садочки теж, садочки закриті. Але, тим не менше, наш начальник військової обласної адміністрації Андрій Ракович дав завдання, була нарада про те, щоб обов'язково було в тій чи іншій території хоча б одна чергова група, яка б дозволила в документі, так, яка б дозволила б залучати садочки родини, де батьки працюють на стратегічно важливих підприємствах. Звичайно, ми на цьому теж акцентуємо на цьому увагу, щоб батьки працювали, де вони повинні працювати, на Україну, так, а діти обов'язково повинні бути в цих чергових групах фізично, тому що ви ж розумієте, що діти не можуть онлайн працювати. Дошкільнята не ще не опанували ці основи знань. Супроводі. Да. Якщо ще одне уточнення, якщо вчитель відсутній, якщо він задіяний в теробороні або в якихось інших там напрямках роботи. Я завжди вже кажу декілька разів в засобах масової інформації, що галузь освіта – це та галузь, яка може, нема, так би мовити, одного бійця освітнього, інший зразу є, і тому у нас не було проблеми. Наприклад, в місті Кропивницькому в понеділок було 75% залучення учителів, лише із 100%. Да, іде навчальний процес. Тим не менше, було залучення всі, і жодний предмет не постраждав. Дивіться, вчитель, наприклад, ділиться клас, англійська мова чи німецька мова на декілька груп клас. Ділиться, скільки в класі, найбільше законодавства 29 учнів. Але онлайн можна ж і 20, і 30, і 50 учнів. Угу. Тобто це не є велика за проблема для того, щоб говорити, що у нас недостатньо вчителів. Вони є. Головне сьогодні, щоб технічні, щоб у нас сьогодні говоримо про Ілона Маска, бачите, щоб швидкість інтернету було, особливо в сільській місцевості, для нас це теж головне. І ми на цьому обов'язково працюємо. Залучаємо дітей, особливо діти до нас приїжджають, які залишаються. Діти, і нещодавно до нас приїхали діти із Миколаївського притулку. Це 92 дитини. Ви знаєте, що коли вони їхали, починали вони їхати, обстріляли. Там складна історія. Ну, на жаль, не стала їхніх вихователь. І вони приїхали самі безпосередньо, дякуючи автобусу нашої Кропивницькі були. За головного був 16-річний хлопчик. 15-річний хлопчик Андрій. Так, ми особисто з ним знайомі, контролюємо. І, до речі, вони навчаються, вже сьогодні третій день навчаються, отримують знання. І дуже цікаво. Я хочу сказати, що це діти Миколаївського притулку, це не школа. Школи-інтернат. А от школи-інтернат, сьогодні діти-сироти знаходяться в нашому притулку, так сталося в Кропивницькому, вони теж певний час, через певний час поїдуть. Але довідомо теж проінформую, що всі діти-сироти, які знаходились у нас в школах-інтернатах, таких всього 28 було, слава Богу, діти-сироти, безпосередньо яких мама-папа – це держава. І діти-сироти, які знаходяться до 18 років в ПТУ, вони всі виїхали ще 12 днів тому у Польщу і знаходяться сьогодні там з вихователями своїми. Тобто наші діти все. І сьогодні ми все робимо для того, щоб діти хоча б от деякі, може, в Чернівці поїхати чи ще інше. Я не буду більше говорити інформації, тим не менше ми все робимо. Створили умови для того, щоб діти і були хайними, тому що дуже багато ми запросили і педіатрів, і лікарів для того, щоб оглянули цих дітей і фізично, тому що 70% було дітей, це дошкільняти, і тим не менше 4+ були такі діти, яких ні мами, ні папи не було, і для них це було, звісно, коли вони прийшли в один із закладів наших, нашої школи-інтернат один, вони побачили, сказали, що ой, ми в музей прийшли. Тобто, ідея це про переправляти їх далі все-таки є? Звичайно, є. Ми не, ну, як скаже Мінпраці, як скаже, так би мовити, керівництво, але ми своїх вже відправили дітей, своїх я маю на увазі Кіровоградської області, сирі. Їх уже тут немає. Жодної дитини у нас немає. Зрозуміло. Ельза Володимирівна, життя триває. Ми дуже сподіваємося, що перемога нас чекає вже незабаром. Як бути зараз майбутнім абітурієнтам, які вже цього року мають вступати у вищі навчальні заклади? Я теж вже інформувала деякі ЗМІ і вам розкажу про те, що на сьогоднішній день, всі говорять, не буде ДПА, державна підсумкова атестація. Сьогодні говорити міністр каже, не буде зовнішнього незалежного оцінювання. Поки говорять, питань нема.
ми чекаємо документ, ви розумієте, поки не буде документа, ми не можемо нічого сказати. Тим не менше, наскільки я поінформована, що у нас сьогодні Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки і Міністерство освіти і науки виробляють спільну стратегію чи певний механізм, алгоритм дій щодо вступу до вишів наших студентів. Про що йде мова? Про те, що ніколи вже не повернуться радянські часи і не буде здаватись іспити безпосередньо очі в очі, як говориться, не буде, принаймні в цьому році, зовнішнього незалежного оцінювання, що вони в школах здаються зовнішнє ЗНО, а скоріше всього буде так, що будуть певні тести, де працює безпосередньо абітурієнт і комп'ютер, і вони відповідають того чи іншого предмета за певний час, скільки балів набирається. Це перша така пропозиція, наскільки я пам'ятаю. Інша пропозиція, може вона буде додаткова, середній бал за 9 клас, як державна підсумкова атестація табелю, і середній бал табелю за 11 клас. І тоді вже, можливо, середній бал і плюс, так би мовити, ці тести з комп'ютером, тоді, можливо, це може бути. Але я не знаю, поки документів ще немає. Як тільки вони з'являться, я обов'язково поінформую і абітурієнтів, і батьків. І дійсно, нам дуже багато телефонують з цього питання. А, до речі, можливо, телефонують вам ще й з пропозиціями співпраці, тому що от я чула про те, що є іноземні університети, які пропонують українцям навчатись у них безкоштовно. Можливо, хтось вам пропонує якусь підтримку освітню і тому подібне? Ви знаєте, у нас сьогодні, ну, ми ж повинні бути патріотами справжніми, і дуже хочемо, коли закінчиться війна, дуже швидко, ми сподіваємось, що всі повернуться, і наші абітурієнти вступлять саме до вишів України. Ми дуже про це сподіваємося, і ми дуже хочемо, щоб це відбулося. Тим не менше, деякі, я знаю, учні певних шкіл Кіровоградської області знаходяться сьогодні за кордоном, але отримують знання безпосередньо з інтернету, так би мовити, вчителів своїх, власних учителів з Кіровоградської області, і це дуже добре. Ну, ви знаєте, що у нас давним-давно вже вся Україна зробила, 128 країн, розглядається всеукраїнська школа онлайн. І там є певні уроки, можна брати методику за уроки, але я закликаю всіх вірити своїм власним вчителям, які є в Кіровоградській області. Вони дуже круті, вони дають такі знання, що можна перемагати і в Малій академії науки, перемагати в олімпіадах. Тому я думаю, слухайте серцем, слухайте наших вчителів. Дякую вам дуже, що ви знайшли час для нас, і будемо тримати зв'язок, аби якщо будуть якісь нові речі, які треба розказати нашим людям, ми могли зробити це завдяки вам в тому числі. Спасибі. Дякую вам. Дякую. Це буде Україна. Обов'язково.